Сегодня православные христиане отмечают покров Пресвятой Богородицы. Впервые в этом году 14 октября стал еще и праздником государственного уровня и получил название «День защитника Украины», в связи с чем прошла и первая литургия в новом Свято-Стретинском храме, который еще находится в стадии строительства. Сегодня мы молились как раз на покров, чтобы Господь Бог припинив ворожнечу, припинив війну, а Пресвята Владичиця наша Госпожа Богородиця, Пресна Діва Марія, захистила не тільки схід нашої України, не тільки східні терени нашої держави, а всю Україну від цієї війни. Нам, наприклад, не мішає. Я сьогодні йшов, колокола дзвонять. Наоборот, колокол це очищає від всього плохого, так що ми раді, наоборот, що є світло. Якщо ти віриш в Бога, і для тебе всі, ну, буде кожен храм однаковий. Тільки різне. Будут проекты разные оформления, а вера одна. Свято-Стретинский храм в Константиновке – первый и единственный киевского патриархата. На такое решение меценатов, которые поддерживают его строительство, повлияли события в стране. В ближайшее время очень хотел бы верить, что просто будет украинская православная церковь, единая украинская православная церковь. Она не будет там киевская или московская, просто будет украинская. Праздничная литургия в храме проходила на нескольких языках. Как будет далее, решение примут прихожане. Дуже багато людей зверталось до мене з проханням, щоб відкрили хоча б невеличку капличку, щоб тут богослужіння проводилось українською мовою. Але сьогодні, ви чули, сьогодні служіння проводилось літургія і українською мовою, і церковнославянською мовою, навіть хор співав грецькою мовою «Святий Боже». Саме головне, щоб люди розуміли, що ми просимо у Господа Бога і за що ми Йому дякуємо. Офіційне відкриття храму планується в февралі. Символічно – на праздник Стретіння.